Всім привіт! Мене звати Станіслава Драцюк. Я перекладач та викладач з польської мови, а також керівник онлайн-школи польської мови «Канапка». І це відео – продовження серії «Типові помилки українців у польській мові». І знову ми спершу повертаємося до керування дієслова. Треба буде про це окреме відео зняти. Отже, що таке керування дієслова? Це коли ми від дієслова ставимо певне питання до інших частин мови. Наприклад, я шукаю кого що. А в польській мові шукам кого чого. Ну і тут з'являється наша перша помилка. Бо ми завжди плутаємо і кажемо теж шукам кого цо. Наприклад, шукам мою сестру. Це невірно, тому що мою сестру кого цо. А нам потрібно кого чего. Шукам кого моєї сестри. Чи шукам уліці Коперніка. Не віж, де вона ще знайдує? Шукаю вулицю Коперника. Не знаєш, де вона знаходиться? В українській мові шукаю кого що вулицю, по-польську шукам кого чего уліци. Запам'ятали? Їдемо далі. Наступна помилка, яку я собі занотувала, це години. А саме години після 20-ї. Так склалося, що в польській мові, на відміну від української, коли ми говоримо про години і не лише, ми відміняємо два частини складеного числівника. Тобто, якщо в нас в українській мові 22 година, 23 година, в нас 20 залишається незмінним, а змінюється тільки друга і третя, то в польській мові ми відмінюємо обидва слова. 22 година, 23 година, о ктурей, о 22, о 23. А у вас з'являється цілий букет різних форм, тільки не те, що треба. Там о 22, о 22, навіть буває о 202. Запам'ятайте, о 22, о 23, або 22, 23. Наприклад, мам самоліт о 22:30. Я маю літак о 22:30. І так само, як в нас. 30 залишається незмінним, а от змінюється тільки 22 година. І то два слова. О 22:30. Наступне слово, і мені здається, я вже про нього говорила у попередніх відео. Це слово «забути». І знову мені попадається ця помилка. Ви кажете «забилам», «запам'яталам», хоча запам'яталам, це ж запам'ятала, як по-українськи. А по-польську бенджі запам'ялам. І я розумію, що ви намагаєтеся згадати, що ага, воно якось так, як навпаки. Але навпаки з російською мовою. Запомніть російською мовою запам'ятати. А запомніть по-польську забути. Запам'ялам, я забула. Не забилам, не запам'яталам. Запам'ялам. Запам'ялам вдому ключі. Мушу чекати на Анджея. Анджея. Популярне ім'я, він прийшло мені до голови. Добре, йдемо далі. Наступна помилка – це множина дієслова «люди». В українській мові – «люди», в російській мові – «люді». А от в польській мові закінчується на «е» – «людже». А ви часто мені говорите «люджі». «Люджі», бо «люди» або «люді» російською, так? Але ні, «людже» закінчується на «е». А «люджі» – це форма «кого-чего». Наприклад, на спектаклі було дуже мало «люджі». На спектаклі було дуже мало людей. Було мало кого-чего «люджі». Але «людже» єднак «били» на спектаклю. «Людже» – це форма множини, вони були «людже». Було мало кого, чого людей. Добре, йдемо далі. Зараз прочитаю вам речення. Przeprowadzić вечір з укоханою особою. Przeprowadzić вечір. Ну, якось не звучить, правда? Ну, przeprowadzić можна бадання. Так, можна зробити дослідження. Przeprowadzić можна виклад. Можна провести лекцію. Ну, але не можна przeprowadzić вечір з укоханою особою. Бо той вечір можна спендіть разом. Спендіть – провести. Провести вечір. Тільки не przeprowadzić. Наступна помилка і взагалі дуже цікава тема. Як ми польською говоримо одне одному, одне одного, одне з одним.
І тут ми повертаємося до нашої часточки «ще», тобто зворотнього займальника «ще». Відео про «ще» залишаю вверху. І як же сказати одне одному польською? Не мовімо «єдно єднему», ну звучить «бжмі гупіо», правда? Чи «єдно другего» і так далі. Мовімо собі, уфами собі навзаєм, ми довіряємо одне одному. Лічимо на себе, ми розраховуємо одне на одного. Я розумію, звучить так, ніби ми довіряємо собі, уфами собі, навзаєм. Або лічимо на себе, ніби ми розраховуємо на себе, тільки на себе. Але по-польську уживаємо того в значенню єдно-єднему. Одне одному, так? Собі, одне одного, собі. Запам'ятайте. Наступний проблемний момент – це прикметники і прислівники, і різниця між ними в ступенях порівняння. От дивіться, в нас є прикметник «зли» і прислівник «зле». Так, он єст «зли», «зле ще чує». Якщо ми утворюємо ступені порівняння, в українській мові, як ми скажемо, воно є гірше. Я гірше почуваюся. Гірше, гірше. Це крісло є гірше, ніж тамте. Гірше сьогодні почуваюся. А от в польській мові в нас в ступенях порівняння є різниця. Якщо «tokrzesło jest gorsze ніж tamto», то «dzisiaj czuję się jak gorzej». Не «gorsze», тільки «gorzej». І там, де в українській мові ці форми звучать однаково, те крісло є гірше, я гірше почуваюся, в польській мові в нас різні форми. «Tokrzesło jest gorsze», «czuję się jak gorzej». От в середньому роді маємо це запам'ятати. «To dziecko jest lepsze niż tamto». No nie można tak mówić. «To zdanie jest lepsze niż tamto», ale to zdanie jest napisane lepiej. Хоча в українській мові це речення краще, ніж те, але це речення написано краще, маємо краще, краще, однакові форми. По-польську «różne». «Lepsze» – «lepiej». «Jakie» – «lepsze» – «jak» – «lepiej». Прошу о тим пам'ятати. Дуже часто мені на очі потрапляється помилка, коли ви пишете, коли ви хочете сказати «переплутати» і кажете «плонтач». Ну, наприклад, хтось мені написав «не треба то плонтач». Але «плонтач» в ogóle не вім, що то могло би значити по-польську і чи є таке слово. Нігди го не уживам. «Миліч». «Миліч» – як милити щось милом, я розумію. Але по-польську то значить плутати. «Миліч». «Прошу не миліч» того слова. А в ogóle мовіть по-просту «миліч», а не «плонтач» або вимислять щось ще. Ще одна справа. Кілька раз. «Раз» – то є один раз. Але «кілька» – кілька разів українською мовою, по-польську «кілька рази». Кілька разів була в тим тигодню на сіловні. Супер, ні? Ну і останнє, о чим дійсно хотіла повідати, теж дотичить реакції часовникової. Керування дієслова стосується. Часто пишете мені «ze względu czegoś». Наприклад, «ze względu tego problemu musimy zrobić tak i tak». Але ні, «ze względu na ten problem». І не wiem, чому так робите, але пам'ятайте, «ze względu na coś». «Ze względu na chorobę musiała zostać w domu». «Ze względu na to przyjęcie nie pojechała за границю». Ну і це все, що я для вас на сьогодні приготувала. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, коментувати. І всім бажаю гарного дня! До побачення в наступних відчинках!